27 листопада 2015 року в Баришівському районному будинку культури з нагоди Дня пам'яті жертв Голодомору був проведений поминальний захід. Учні, вчителі, працівники відділу культури, представники селищної та районної влади, а також священники Баришівського благочиння зібралися разом, щоб згадати той скорботний час і молитовно помянути жертв геноциду українського народу. У фойє будинку культури бібліотекарі районної бібліотеки представили на огляд понад 20 різних видань, присвячених Голодомору в Україні. На сцені працівники відділу культури разом з школярами стилізовано під театральну виставу виголосили свідчення тих, хто пережив Голодомор в селах Баришівського району у ті страшні 1932-33 роки. 32-33 роки 20-го століття – це найчорніший час у історії нашої країни. Не дозволялося на полях збирати колоски. За це на 5-6 років садили до в'язниці. Але якось вночі ми з братом, повзучи на ліктях, назбирали колосків. Принесли їх додому та сушили у печі, щоб мати зварила якусь затірку. Прийшов голова колгоспу, витяг з печі ті колоски, та й забрав із собою. Ми дуже плакали. Через 3 дні від голоду померли мої брат та сестра. Після хвилини мовчання на сцену піднялися священники і відслужили за упокійну літію, яку очолив благочинний церков Баришівського церковного округу протерей Любомир Біляк. Потім... померлих, уселеннях праведних учинить їх, в недрах Авраамових упокоїть, які з праведними душі їхні сопричтет, а всіх нас помілує всіх і спасет нас, як благий чоловіку любить. Давайте завжди пам'ятати про них і жити так, щоб цього ніколи не повторилось. Вічна їм пам'ять. З квітня 32-го року по листопад 33-го за 500 днів мук і страждань українського народу гинули безневинно убієнні люди. Гинули через велику політику тоталітарного режиму. Тому що потрібно світ наготувати зерном. Коли Україна з одного боку була житницею Європи, інша сторона – люди мовчки помирали. Помирали цілі сім'ї, помирали цілі села. Хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця, аби смерть важка вже не ходила. Запалила свічку, запалила.